Вконтакте. Всім привіт! Одеський винахідник створив нереально круту аудіосистему з використанням кокосів. Вона може замінити цілий оркестр. Ідея з горіхами прийшла ще 15 років тому. Зараз хлопець роз'їжджає по всьому світу та презентує свій проєкт на міжнародних виставках. Сам матеріал кокос став очевидним найкращим вибором для корпусу акустичної системи. Він великолепно задемпфірований, тобто там множество мікропор, волокон, і вони роблять таке свойство, що він не звенить. Тобто навіть при екстремальних рівнях громкості він не привносить ніякого окраса. Когда я обратил внимание на кокосовый орех, меня посетила идея использовать ионы воздуха, чтобы создавать звук. Ионная система, как она работает? Она создает положительные ионы, отрицательные ионы. Они двигаются, обмениваются зарядом, и в этот момент создается звук. В итоге все накопленные знания трансформировались в этом продукте. В нас є 4 частини, да. За що кожна відповідає? В нижній частині воспроизводиться глибокий бас, як подушками по ушам. Ви такий бас не слышали. В верхній частині воспроизводиться верхній бас, жорсткий бас. Це як різкі удари по жорсткому барабану. І нижня частина тембра голосу, нижній спектр. Здесь воспроизводятся средние частоты, основной спектр того, что вы слышите. И здесь у нас установлен очень качественный ленточный высокочастотный динамик. Он отвечает за чириканье птички. Первые кокосы мы покупали в Одессе на оптовой базе, но вскоре стало понятно, что с ними ничего делать не получится. Тільки їсти. Да, а як взагалі це було? Ви купляли, їли, а шкарлупу якось залишали? Да, було діло. В этот період, звісно, ми всі об'їдалися, опівалися кокосовою водою, вже сити. Які критерії для цих кокосів, які йдуть на систему? В першу чергу у кокосу повинна бути толста шкура, ну, сама шкарлупа. Він повинен бути симетричний, без дефектів. Яку аудиторію, в принципі, розраховуєте, тому що не кожен може собі придбати таку коштовну систему? Это правда. Смотрите, у нас, наверное, есть 4 основных сегмента. Первый сегмент, конечно, самый простой, это дилеры, то есть это люди, которые профессионально занимаются продажами дорогостоящих аудиосистем. Второй сегмент, и, наверное, это такой вот самый желаемый нами, это люди, которые имеют тонкий слух, и очень хорошо разбираются в том, что они слушают. Либо же, если это люди, которые не разбираются в звуке, которых очень сильно потряс наш дизайн, и которые любят хорошее домашнее кино. Куди їдете з презентаціями і де вже були? Ми були в Києві кілька разів вже на різних площадках. Це була майстерська площадка Івана Дорна, це був Голлівуд Рекординг Спейс, студія звукозаписи. Ми були в Харкові, теж в замечательному магазині хай-енд акустики. Собрали аудиторію харківських аудіофілів. І плануємо ще бути як мінімум в Дніпрі, Львові і ще нескільких крупних городах України. За межі країни збираєтесь? Звісно. Ось в сентябре ми їдемо на виставку IFA в Берліні, і у нас буде окремий стенд, на якому будуть представлені оба продукти. З вами була редакція. Ви слухайте якісну музику, якщо навіть вона з кокосів, та підписуйтесь на нас у соцмережах. До зустрічі! Редакція.